На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду без дощу. Вночі температура повітря становитиме 13 градусів тепла, в день – плюс 25. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 24 копійки, євро – 30,94, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 16 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 17 копійок, євро продають за 30,67, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 3 копійки.